Подякувати тим, хто все життя віддав сцені. Франківський драмтеатр готує нову постановку «Зів'ялі квіти викидають» за романом Ірен Роздобудько. У виставі задіяно два покоління акторів – театральні корифеї та наймолодші за віком. Режисер Ростислав Держипільський зазначає, ця постановка буде одою вдячності та любові старшим театралам. Цього року 25 років, як я прийшов до цього театру і в якому я відбувся. І цих своїх колег я пам'ятаю, верніше, вони мене пам'ятають, я хлопчиком молоденьким. І це почуття вдячності, як я кажу, одне з найбільших, я вважаю, в житті. До деколи воно ніколи не приходить, а це дуже важливо – бути вдячним батькам, звичайно, країні, землі, яка нас народила, колегам, з якими ми прожили все життя. Це люди, які справді віддали все життя цьому театру, Івано-Франківському, нашому національному, і ми би не стали такими крутими, якби не було їх. Режисер Назарій Панів зізнається, ця вистава відкриє не тільки лаштунки театрального життя, а й дуже сокровенні теми, які торкаються кожного. Чогось такого, що деколи ми соромимось говорити, деколи нам боляче про це говорити, а деколи хочемо просто сховати в глибини своєї душі, щоб воно було подалі від сторонніх очей. Для мене ця вистава в першу чергу є дорога тим, що ми тісніше один з одним познайомилися і багато дізналися один про одного. І дуже сподіваюся, що ця теплота, ці емоції перейде і глядачу. Народна артистка України Жанна Добряк-Готвянська каже, цю свою роль присвячує тим колегам, які вже пішли у засвіти. Особисто я, працюючи над цією роллю, над цим образом, навіть використовую деякі речі актриси, з якою я довгий час працювала, з якою в мене були прекрасні відносини. Особливо останній час ми так якось з нею зблизилися в виставі «За дверима бажань». І я вирішила, от як в пам'ять про неї, трошечки десь відобразити її характер. Ну, може, десь ледь-ледь, якісь там дрібнички, якісь такі звички її. Я думаю, що їй там буде дуже це приємно. Заслужена артистка України Ганна Бабинська розповідає, актори на сцені проживають безліч життів та історій. Утім, дуже рідко відкриваються насправді. Ця вистава, каже Ганна Бабинська, дозволить оголити свою душу перед глядачами. Ви знаєте, він дійсно зігріває нашу душу, тому що вона показала людей нашої професії, але водночас не тільки зовнішній блиск, не тільки зовнішню красу, але ось ті, власне, глибинні, потаємні закутки душі людської, їхніх життєвих історій, їхні переживання, і вони були непростими. І ось ця зовнішня краса і глибинна внутрішня історія, вона робить ці образи надзвичайно цікавими. Прем'єра вистави «Зів'ялі квіти викидають» відбудеться 22 жовтня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».